Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Джордано Бруно. Роки життя 1548-1600. Джордано Бруно – італійський філософ-пантеїст. Він розвивав ідеї Миколи Кузанського та геліоцентричну космологію Коперніка. Обстоював концепцію про безмежність Всесвіту та незліченну кількість світів. Головні твори Джордано Бруно про причини, начала та єдине. Про безмежність, Всесвіт та світи. Про героїчний ентузіазм. Джордано Бруно – автор антиклерикальної сатиричної поеми «Ноги в ковчег», комедії «Ставник», філософських сонетів. Джордано Бруно був звинувачений в єресі та спалений інквізицією в Римі. Онтологічні погляди Джордано Бруно характеризуються пантеїзмом. Що це значить? Це означає, що Бруно вбачав тотожність Бога і природи, вважав, що нічого нерухомого в світі не існує, що Всесвіт безмежний і складається із численної кількості зірок, одною з яких є наше Сонце, як незначна пилинка в безмежних просторах Всесвіту, який не народжується і не зникає. Він, відповідно, не має Бога-творця, як зовнішнього та вищого по відношенню до нього, тобто Всесвіту. Бруно заперечував церковний постулат про протилежність між землею і небом. Він вважав, що в усіх частинах Всесвіту домінують одні і ті ж закони. В основі Всесвіту знаходиться єдине матеріальне начало – природа, що породжує і володіє необмеженою творчою силою. Разом з тим, в онтологічних поглядах Бруно центральне місце займала ідея єдиного. Єдине є Бог і разом з тим Всесвіт. Єдине є матерія, і разом з тим вона вважалася джерелом руху. Єдине є сутність, і разом з тим сукупність речей. Гносеологічні погляди Джордано Бруно свідчать про його прагнення більше за все до божественного. Мудрість, за його уявленнями, поєднує в собі істину і красу. Це той ідеал, перед яким поклоняється герой. Істина, за словами Бруно, є пожива кожної героїчної душі. Прагнення до істини – єдине заняття гідне героя. Бруно прославляв безмежність людського пізнання як найвищу доблесть мислителя. Заради істини він здатний до самозречення. Методологічні орієнтації Бруно були близькими до Миколи Кузанського. Якщо діалектика Кузанського була початком,
та діалектика Джордано Бруно кінцем, завершаючою фазою розвитку діалектичних ідей епохи Відродження. Захищаючись від звинувачень у відсутності від канонів, у відступності від канонів церкви, Бруно посилався у своє виправдання на вчення про подвійну істину, завдяки чому філософія і теологія, наука і віра можуть існувати поруч, не заважаючи одна одній. У поглядах на людину Бруно впевнено стояв на пантеїстичних позиціях і прославляв самовідданих героїчних особистостей, для яких першочергове значення мають процеси духовного освоєння світу, пошук божественної істини. Аксіологічні уподобання Бруно пов'язані із вільнодумством, прагненням до божественної істини, вище якої є тільки сам Бог. Про аксіологічні позиції Джордано Бруно свідчить про його неодноразові покаяння в думках та судженнях, що не співзвучні інколи з церковними догматами. Але Бруно не міг прийняти вимогу і єзуїтів стосовно того, щоб змінити свої відчуття, подарувати церкві свої могутні інтелектуальні сили, своє ім'я, свою вченість, своє, врешті-решт, перо. Під час втрати Бруно зберігав свідомість до останньої хвилини. Жодного моління, жодного стону не почули від нього. Його погляд був повернений до неба. Дякую за увагу. До наступної зустрічі у просторі і часі. До побачення.